Устоїть водій Шкоди наробив шкоду і собі, і іншій Шкоді. Це не жарт, а сувора реальність. У Солом'янському районі на розі вулиць Народного ополчення та Смілянський не розминулася сіра та чорна Шкода. Я на зелений, сторону Народного ополчення 26А, я там працюю. І він зразу вискакує, я десь йшов кілометрів 45, свободна траса, все. Він різко відсюди, я по тормозах. І все, тільки удар. Водій на чорній Шкоді порушив правила дорожнього руху і швиденько хотів повернути на вулицю Смілянську. Хоча йому горіло червоне світло. В результаті влаштував аварію, стверджують очевидці. Водій сірої Шкоди вдарив чорну Теску. Автівка перевернулася на бік. В машині перебував водій та двоє діток. На щастя, спрацювали подушки безпеки і ніхто не постраждав. Свою провину водій чорної Шкоди не заперечив. У всіх буває так. Пояснювати, чому наражав на небезпеку власних дітей, чоловік не став. Однак, чому він порушив правила дорожнього руху, йому доведеться пояснювати правоохоронцям. Більше відео з місця цієї незвичайної аварії дивіться на офіційному каналі Magnolia TV у Ютубі.